очікував, що апеляційна інстанція так само підтримає рішення суду першої інстанції, дослухається до аргументів України, тому що за конвенцією ЮНЕСКО 1970 року, яка регулює переміщення культурних цінностей через кордон, Україна як держава має право повністю регулювати статус таких артефактів і має право на повернення на свою територію культурних цінностей Криму, зокрема. Ми будемо, зокрема, звертати увагу на суду на незаконну анексію Криму, яка відбулася у 2014 році, і що повернення в Крим призведе до фактичного вивезення культурної спадщини України на територію Росії. Наша позиція базується на конвенції ЮНЕСКО і міжнародному праві, є сильною, і ми очікуємо, що апеляційний суд підтвердить рішення суду першої інстанції. Очевидно, це невеличка частина культурних цінностей України і Криму, які ми можемо повернути прямо зараз, саме через те, що вони знаходилися на момент окупації на території європейської держави Нідерландів, яка поважає міжнародне право і визнає суверенітет України над усією територією нашої держави. Наразі, очевидно, вся культурна спадщина України в Криму знаходиться під загрозою, і ми постійно звертаємо увагу ЮНЕСКО щодо цієї ситуації і вимагаємо від ЮНЕСКО реагувати на всі випадки порушення Росією своїх міжнародних зобов'язань і знищення культурної присутності України на окупованому півострові.